Машинний зал. Створення генератору. Встановіть якості одиниць виміру сантиметри, скориставшись пунктом меню Customize Unit Setup, сантиметри та System Unit Setup, сантиметри. Створіть циліндр та надайте йому наступних параметрів. Радіус 342, товщина 77 та 1,1,18. Вимкніть прапорець слайсон та встановіть параметри 180 градусів. Та 0. Поверніть завісю X на 90 градусів. Встановимо кутовий крок 45 та за відповідну вісю на 90 градусів повертаємо. Перейдіть у режим редагування. Надайте модифікатор EditPoly та перейдіть у режим редагування полігонів граней та видаліть нижню грань. Перейдіть у режим редагування отворів, виділіть нижній отвір та за допомогою команди переміщення, зажатою кнопкою Shift, видаліть отвір на 50 см. Натисніть F4 для відображення ребер. За допомогою команди масштабування звузьте нижній отвір до 97%. Перейдіть у режим редагування точок та за допомогою команди контекстного меню Cut об'єднайте точки. Відповідні точки. Выделить
точки, та за допомогою команди масштабування за вісю x встановіть їх на однаковому рівні. Трошечки вирівняти геометрію. Перейдіть у режим редагування Reaper Edges та виділіть за товщиною усі ребра. Перемикаємося у режим топ, виділяємо ребра, перемикаємося, видаве окно перспектива, ділимо командою connect з параметрами 1.0.0 навпіл. Перейдіть у режим редагування грані полігон та видаліть ось цю ліву частину. Верніш усю ліву частину отриманого елемента. Скопіюйте отриманий елемент. Так, масштабуйте його команди масштабування на 85%. Додайте до першого елементу модифікатор симетрії. Відредагуйте за потребу товщину цього елемента. Наприклад, ось таким чином. Встановіть копію до оригіналу. Виділіть перший елемент, перейдіть у режим редагування ребер та виділіть за товщиною усі ребра. Поділіть їх командою connect ще раз. З параметрами 1.0.0 та встановіть це ребро ближче до кромки об'єкту. В режимі масштабування граней масштабуйте
масштабуванням задайте зовнішньої грані потрібну форму. Наприклад, ось таку. Оберемо інший елемент. Перейдемо на видовий екран фронт, активуємо режим редагування ребер та виділимо внутрішні ребра. За допомогою команди Remove видалимо їх. Зажатою клавішою Ctrl натискаємо на кнопку Remove. Виділяємо зовнішню грань в режимі редагування граней та за допомогою команди масштабування змінюємо форму. В режимі редагування точок виділяємо нижні. Активуємо прив'язку Vertex. Та вирівнюємо. В режимі редагування ребер виділимо зовнішню частину та скористаємось командою Insert. Після чого в режимі редагування точок виділимо точки та встановимо їх у потрібне місце. Опять-таки завдяки прив'язці Vertex. Щоб ця методика работала, потрібно встановити ось тут у вкладинці Options обидва прапорця Enable та Display. Перейдіть в режим редагування грань та видаліть отриману грань. Перейдіть у режим редагування отвірів, виділіть цей отвір та відключіть прив'язки та трошки надайте йому ось такого положення. В режимі редагування грані, нижню грань видалимо також. Дублюємо цей елемент. У режимі редагування
отверу хоч в режимі Edges выделимо сусідні грані та натиснемо команду Bridge. У режимі отверів натиснемо команду Cap. В режимі грані натиснемо команду Remove з зажатою клавішою Ctrl. Зменшимо масштаб. Цього елементу. Встановимо потрібне місце цей елемент. Та в режимі редагування граней надамо потрібну форму. В режимі редагування точок створимо елемент довшим. В режимі редагування грані скористаємось командою Insert. В режимі редагування точок встановимо у потрібне місце точки. Активуємо прив'язку та вирівняємо ці точки. У режимі редагування грані скористаємось командою видавлювання з від'ємним значенням. Створимо циліндр на отриманий грані. Та надамо йому відповідні розміри. 30, 20, 1, 1, 18. Встановимо у центр споруди. Та надамо йому модифікатор editable поля. Видавим потрібні поверхні команду Extrude у режимі редагування полігонів. То масштабуванням і зміщенням надамо цьому елементу конусоподібної форми.
наприклад, якось ось так. Ось так. І масштабуванням надамо конусоподібну форму та встановимо цей елемент у отвір. Отвір. В режимі редагування точок зробимо так, щоб часть цього елемента була видна ззовні. На виді left виділимо цей елемент. Відредагуємо діаметр цього циліндру. Та ще раз. У режимі полігонів відмасштабуємо цю частину. Також зробимо команду на цю грань Insert та Extrude з єдиним значенням для створення отвіру. Ось таким чином. Скористаємось командою detach полігона. Пробачте, командою settings detach та створимо новий об'єкт, назвавши його вісь. В режимі роботи з полігонами видавимо цей елемент на якесь значення. Дублюємо отримані елементи командою дублювання або командою симетрії. Скористаємось командою симетрії, модифікатором симетрії за вісю Z. Та встановимо елемент у потрібному місці. Скористаємось цим же модифікатором симметрії за вісю Z.
ще декілька разів. Ось таким чином. Виділимо центральну частину. Активуємо режим ізоляції. Надамо ще одну команду editable поле. У режимі редагування ребер. Выделим внутренние ребра и выделим их команду Ctrl Backspace или команду Ctrl Remove. Вийдемо із режиму ізоляції, а беремо внутрішню частину, активуємо режим ізоляції. У режимі виділення граней виділимо ось цю грань та через дві ще декілька граней. Тобто ребер. Прошу пробачення. Скористаємось командою видавлювання ребер. З параметрами десь мінус 4, 6, наприклад. В ці ж дії зробимо на зовнішньому елементі. Виходимо з режиму ізоляції. Вбираємо зовнішній, активуємо режим ізоляції. У режимі ребер виділяємо деякі ребра. Наприклад, так, то застосовуємо команду видавлювання ребер. Приблизно з тими ж параметрами. Виходимо з режиму ізоляції. Перейдемо до цього елементу. Допомогою команди Extrude створимо ось такий невеликий, невелику частину.
Видавимо команду Extrude у режимі Local Normal на невелике значення. Десь ось таке. Виділимо всі елементи та скористаємось командою detach в новий об'єкт. Встановимо за вкладки ієрархії центр у центр об'єкта. Ці елементи відповідно видалимо. Та скористаємось командою cap для закриття отвіру. Виділимо цю втулку, перейдемо в режим ізоляції. Перейдемо до режиму редагування граней. Виділимо нижні бокові грані. Видавимо ці бокові грані за командою Extrude. На 50 сантиметрів. Ось таким чином. За допомогою команди масштабування за ісю Z відредагуємо нижню частину цього елементу в режим редагування точок. Перейдемо в режим редагування граней, виділимо бічні та поділимо команду connect з кількістю ребер 2. Перейдіть в режим редагування полігонів, виділіть верхні із отриманих. Та видавіть їх з від'ємним значенням
экструд. В режиме Local Normal. Выдалить отриманные грани. Выйдите из режима изоляции. Створить параллелепипед из наступными значениями 90 90 90. Встановить его до боку генератора. Створить еще один параллелепипед с параметрами. Я сдублюю цей. Та надам параметры 30 90 90. Перетворим в редагованный полигональный. В режиме редагування ребер. Видаляємо бічний контур Backspace, створивши трикутну форму, та встановлюємо у потрібне місце. Виділимо центральний елемент, перейдемо до режиму ізоляції. У режимі редагування граней виділимо ці грані та поділимо командою connect. У режимі редагування та в режимі редагування ребер також поділимо іншу частину навпіл. В режимі редагування граней виділимо якусь частину цих граней та видавимо в режимі Local Normal із від'ємним значенням. В режимі ребер застосуємо до деяких ребер выделивших команду видавлювання із від'ємними значеннями.
экструд. Выйдем из режима изоляции. Перетворим в полигональный. Нижний елемент, та також надамо йому ось таку форму. Выделим все объекты, надам им черного кольору, та скористаемся редактором материалов, стандартным материалом для вот такого видображения. Сбоку створим цилиндр. Пробачте, паралелепипед. С наступными параметрами 50, 50, 15 развертаем на 90 градусів, встановлюємо до нижньої частини. Центруємо. Додаємо модифікатор Edit Poly. Надаємо потрібної форми. Ділимо навпіл за горизонтом та вертикально.
наприклад, ось таку форму. Надамо цьому елементу. Створимо циліндр. Та надамо йому наступних параметрів. 2, 10... 1,1 на деякої відстані від цього елементу. Дублюємо до гори цей елемент. Надаємо height сегмент 20. Та застосовуємо модифікатор викривлення Bend за вісю Z на 90 градусів. Здублюємо ще раз цей циліндр. Та зробимо радіус трішки більш та діаметр менше. І встановимо на місце з'єднання цих двох елементів. Виділимо ці три об'єкти та скористуємось командою симетрії. За вісю Z. Здублюємо. Отриманий елемент, встановивши його в потрібне місце. Групуємо бічні частини та скористаємось командою дублювання. Активуємо ось цю частину, перейдемо в режим ізоляції, режим редагування граней. Виділимо декілька цих елементів.
та скористаємось командою екструд. Вийдемо із режиму ізоляції. Активуємо цей елемент, перейдемо до режиму ізоляції, створимо прямо кутник. Вирівнюємо. Надамо потрібних розмірів. Додамо модифікатор EditPoly. В режимі грані поділимо. На декілька частин. Поділимо ось таким чином. Надамо потрібної форми. Створимо декілька циліндрів. Зовнішній частині.
Сдублюємо. Декілька разів здублюємо. Та викривимо командою bend завісю Z на 90 градусів та змінимо напрям. Ці об'єкти декілька разів здублюємо. Також створимо ось такий елемент. Додамо модифікатор edit poly. Зовнішню грань змінимо командами insert та командами extrude. Та здублюємо цей елемент. На цьому елементі зробимо команду connect на дві частини, зажмемо контур, виділимо ці точки та масштабуванням завісю Z вирівнюємо. Спочатку перший елемент, потім другий. В режимі полігонів скористаємось командою extrude декілька разів. Надавшись такой формы, выйдем из режима изоляции объекта. Не вгадав. Цими елементами вертаємось на декілька кроків. Ось ці елементи потрібно встановити ось цьому блоку. Видавлювання грані потрібно
було робити ось тут. Вийдемо з режиму ізоляції, тільки перед цим зробимо дубль. Цього елементу на іншу сторону. Ось таким чином. Виділимо ці елементи. Можливо, це згрупувати. Та завісю Z, завісю Y, пробачте. Залежним дублюванням здублювати. Беремо цей трубопровід та, наприклад, ось таким чином його збільшимо для замикання мережі цих трубопровідів. Та здублюємо його ось сюди. Также ось цей елемент здублюємо ось сюди. Частина перша моделювання генератора зроблена. Дякую за увагу.